86 мільйонів гривень на додачу. В Кропивницькому депутати облради внесли зміни до бюджету області на 2023 рік. Відповідне рішення схвалили під час сесійного засідання. Кошти підуть на дофінансування соціального сектору та забезпечення роботи стратегічних для Кіровоградщини комунальних підприємств, серед яких Дніпро-Кіровоград. Подробиці в сюжеті наших колег. За планом у депутатів облради сесійний день. Без ліричних відступів взялися до розгляду питань порядку денного. Спершу заслухали звіт про виконання минулорічного бюджету, а опісля почали коригувати цьогорічний кошторис. В обласну казну фінансове управління облвійськадміністрації запропонувало додати більш як 86 мільйонів гривень. Це фінансовий залишок з минулого року. Понад 8 мільйонів гривень депутатам запропонували спрямувати на потреби ЗСУ. Ці гроші українським військовим необхідні на ремонт техніки та купівлю запчастин. Додаткові кошти також вирішили залучити і на соціальну галузь. Тут знайшли відображення і видатки в галузі освіти, охорони, здоров'я, культури, фізичної культури, соціального захисту, пов'язані передусім з утриманням закладів, проведенням протипожежних заходів, проведення деяких ремонтів, придбання котлів тощо інших питань. Загалом це 12,2 мільйона гривень. Втім, більшу частину суми, 58 мільйонів гривень, було запропоновано надати підприємству «Дніпро-Кіровоград». Ця дотація з бюджету піде на погашення кредиту перед Світовим банком. Основна причина, яка спонукає нас до таких кроків, це різниця в тарифах. Не приймається рішення сьогодні на державному рівні саме різниця в тарифах. І от на такі речі ми маємо разом з вами, на нашу думку, все-таки реагувати. Заборгованість Дніпро-Кіровоград перед кредиторами складає 157 мільйонів гривень. Виплатити всю суму самотужки підприємство не в змозі, адже нинішній тариф на воду, а це 45 гривень 97 копійок, є нерентабельним, бідкаються у Дніпро-Кіровоград. Тому сьогодні підприємство працює собі в збиток. Відтак, аби вивести його з фінансової кризи, треба йти на непопулярні кроки і підвищувати тариф, або ж збільшувати розмір дотації на утримання підприємства, вважають у владі. Зокрема, й за рахунок державних субвенцій, про що клопоче облрада. Ми пишемо на сьогоднішній день листи і на кабінет міністрів, і ведемо на сьогоднішній день з Міністерством фінансів, і з Міністерством регіонального розвитку, Міністерства України, дані питання ми піднімаємо на такому рівні. Ресурси на сьогоднішній день, я рахую, що в самому підприємстві нема. То, що вони на сьогоднішній день заробляються, вони можуть покривати свої на сьогоднішній день то, що в них є, заробітна плата, енергоносії. А проблема з тим, у нас на сьогоднішній день в цьому підприємстві, це погашення кредиту. Юрій Дрозд також зазначив, що зараз водопідприємство впроваджує заходи з енергоефективності. Це дозволить частково економити кошти на енергоносіях. Ми ввели вже знам'янські водопровідні комунікації, Олександрійський. І в нас вже на сьогоднішній день, так як ми там поміняли обладнання, у нас вже є економія по електроенергії. І ми думаємо, що на кінець року, з тим, що ми впроваджуємо нові технології, у нас буде економія біля 40 мільйонів гривень тільки на одні електроенергії. Ну, цих коштів теж буде недостатньо для того, щоб погасити нам саму тіло кредиту. Так що це дане підприємство, якщо не буде підняти тарифи, прийдеться нам його дотирувати із нашого обласного бюджету. Запропоновані поправки до бюджету депутати схвалили. Передбачається, що частину коштів спрямують і на вирішення безпекових питань, каже лідер фракції «Слуга народу» Ігор Волков. Частина коштів піде в наші медичні і учбові заклади на актуальне питання обладнання і дообладнання укриття на випадок повітряних тривог, щоб людям там було комфортно. Ви знаєте, що це питання останнім часом стало актуальним в межах всієї України, і неосторонь тут стоїть Кіровоградська область. Очільник фракції також відзначив, що заміна голови облради, яка відбулася наприкінці квітня, роботу депутатського корпусу не паралізувала. Навпаки, обранці продовжують працювати в конструктивному руслі та приймати рішення передусім на користь громади, а не обслуговувати чиїсь політичні інтереси. Обласна рада сьогодні показала, що вона при новому керівництві здатна проводити нормальне рішення, і свідченням тому стало, що за 2,5 години роботи розглянуто близько 60 питань. Всі вони
з одного боку, можливо, кажуть, це не такими значущими, разом з тим, вони всі про життєдіяльність Кіровоградської області в умовах військового стану. Я думаю, що така сесія обласної ради, яка проведена, прослужиться на користь територіальної громади області і нашим виборцям. Впродовж сесійного засідання депутати також напрацювали та підтримали колективне звернення до державних органів влади щодо виведення з кризи держпідприємства «Схід ГЗК» і збереження атомно-промислового комплексу України. Крім того, внесли зміни до обласної програми профілактики злочинності на 2021-2025 роки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».